Напередодні 10-ї річниці терактів 11 вересня в американських містах посилюються заходи безпеки. В адміністрації Обами кажуть, що найбільшу загрозу сьогодні становлять дрібні терористичні осередки. Чи готові сьогодні американські спецслужби вчасно виявити і знешкодити небезпеку від тероризму, розповідає Тетяна Ворожко. 11 вересня 2001 року Майкл Гейден, директор Національного агентства безпеки, був у своєму офісі. Його відомство відповідає за електронний збір розвідданих та перехоплення комунікацій. Майже одразу після так йому подзвонив директор ЦРУ Джордж Теннет з єдиним запитанням – хто винний? Ми могли почути повідомлення з привітаннями по всій мережі Аль-Каїди. Я тоді сказав: Джордж, я не маю конкретних доказів, але мені зрозуміло, хто це зробив. Ми всі знали, що це була Аль-Каїда. Але якщо вони знали, то чому не зупинили теракти? Гейден, який змінив Теннета на посаді голови ЦРУ, каже, що ніхто не міг навіть знати, на що здатні терористи. Ми бачили, що щось готується. Ми перехоплювали їхні спілкування. Ми бачили, що осередки Аль-Каїди чогось з нетерпінням чекають. Нам просто не вистачило уяви, щоб осягнути, що така масштабна атака можлива. Після атак 11 вересня була створена спеціальна комісія, яка розслідувала причини того, чому планам терористів не вдалося завадити. Один з основних висновків – брак обміну інформацією між розвідувальними та правоохоронними агентствами. У результаті, маючи всі факти, ніхто не міг скласти разом повну картину того, що готується. За рекомендацією цієї комісії, Конгрес створив нову міністерську посаду – директора національної розвідки. Деніс Блер обіймав цю посаду у 2009-2010 роках. Надходило так багато інформації, що за всіх людських та технологічних ресурсів, які тоді були, неможливо було виокремити те, що насправді було важливим. Конгрес також створив Національний антитерористичний центр, що мало допомогти обміну розвідданими між ЦРУ, ФБР та Національним агентством безпеки. Майкл Лайдер служив директором ЦРУ з 2007 до травня цього року. Він каже, що навіть сьогодні спецслужби отримують більше інформації, ніж здатні обробити. Втім, каже він, це краще, ніж мати недостатньо інформації. Коли ви збираєте розвіддані, ви не можете знати, що саме буде найважливішим. Тому потрібно збирати та передавати усю інформацію. А також потрібні механізми її аналізу. Але, знову ж таки, лише після того, як змова розкрита, стає зрозуміло, які розвіддані були ключовими. Деякі аналітики переконані, що вбивство Осама Бін Ладена та постійний тиск на Аль-Каїду підвели цю організацію до межі вимирання. Але Лайтер каже, що хоча центральна осередок Аль-Каїди в Пакистані значно втратить свою потужність, її філіали навколо світу процвітають. Осередки Аль-Каїди на Аравійському півострові, Аль-Шабаб в Сомалі, а також терористи одинаки в Європі та США, які отримують лише ідеологічну підтримку від Аль-Каїди, всі вони і далі є дуже небезпечними. Колишній директор національної розвідки Блер каже, що сьогодні найбільшу загрозу США становлять дрібні теракти, в яких задіяні 1-2 людини. Я думаю, що сьогодні ми здатні викрити та запобігти таким масштабним терактам, як 11 вересня, які включають координацію кількох команд терористів. Найбільша загроза залишається від дрібних осередків та поодиноких терористів. І хоча за останніх 10 років США значно покращили системи збору, обміну та аналізу розвідувальної інформації, загроза терактів все одно залишається. Незалежно від того, як добре ми виконуємо свою роботу, незалежно від того, наскільки ми покращуємо обмін та аналіз інформації, деякі речі все одно можуть залишатися непоміченими. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».